Джансу, будеш десерт? Ні, дякую. О, Фаріха! Іди до нас. Ого! Сорочка з Парижа. Штани з Мілана. А взуття яке? Від Вінчі? Тобі все до лиця. Якби вони не були моїми, і я побачила б тебе зі спини, ні за що у світі не впізнала б. Ти ходиш на заняття з макіяжем? І хода змінилася. Скажи, хіба твій батько та Мехмед усе це нормально сприймають? Спасибі тобі за компліменти. Навіть не знаю, що відповісти. Так, Фаріха. Джансу вміє робити компліменти. Нема чого сказати. Сідай, вип'ємо разом кави. Ні, дякую. Я дуже поспішаю. Батько розсердиться, якщо я спізнюсь. На все добре. До зустрічі. До зустрічі. Сестро, вітаю. Ще трохи, ти перетворишся на дочку консьєржа. Знаєте, на диво Фаріха одна з них. Ти про що? Я не розумію. З тих, кого ми бачили у салоні. Фаріха схожа на них. Коли вона гарно і модно вдягнена, привертає увагу, як і вони. Хіба по ній скажеш, хто вона насправді? Ви були у спа-салоні? А, ну, спочатку я збиралася зустрітися там з Тулін. Джансу приєдналася останньої миті. Пелін, не хвилюйся. Ми з тобою підемо туди на вихідних удвох. Тільки мама і донечка. Джансу, Пелін таки має рацію. Своїм виглядом Фаріха завдячує тобі. Адже речі, які вона носить, твої. Якщо це тебе так хвилює, просто не віддавай їй своїх речей, от і все. Корею, що ти робиш? Ханде, прошу тебе, перестань. Ти сама почала. Я не міг не відреагувати. У нас були проблеми. Та все позаду. Ого. Все позаду. Це так просто. Чого ти від мене хочеш? Чого? Який же ти безсовісний. Ханде, це вже занадто. Ти знаєш, як я перехвилювався? Я не знав, що мені робити. Хіба ти не можеш зрозуміти? Мене досі мучить почуття провини. Кораю, забирайся. Добре. Ханде, ти перегинаєш палицю. Та невже. А яка бомба вибухне завтра? Алло, Мехмете. Привіт, мій хороший. Як ти? Я хвилювалась. Усе добре, мама. Не хвилюйся. А, синку, я хотіла спитати, там, де ти працюєш, там холодно чи тепло? Є там у вас щось типу обігрівача? Так, усе є. Я ж кажу, не хвилюйся. Мехмете, вдягай куртку, добре? Щоб не змерзнути. Так, добре, мама. На добраніч.
Брате. Брате. Омер? А що це ти тут робиш? Я... Чому ти спиш у парку? Матуся дуже розсердиться. Я просто забув вчора ключі. Ясно? І прийшов пізно. Не хотів тебе будити, от і ліг тут. Чуєш? Іди на сюди. Омере, не кажи про це мамі, добре? Бо вона кричатиме на мене. Я засмучусь і плакатиму. Дуже-дуже сильно. Пообіцяй, що не розкажеш. Слово чоловіка. Ти ж мій лев. А тепер біжи до школи. Швидко! Доброго ранку, пане Реза. І вам добрий ранок, пані Санем. Дякую вам. Ти досі не одягнена? Не вдягнена, та я ще й навіть не снідала. Джансу, я ж тобі казала. Вчителька з математики раніше прийде. Швидше одягайся, а потім поснідаєш. Що ти робиш? Хочу почитати за сніданком. Ні, панянко. Іди одягайся зараз, а потім бігом снідати. І доки заняття не закінчаться, щоб ніяких журналів. Сьогодні ввечері ми вдома. Привіт, моя Люба. Привіт, мамо. А де пошта? На столі? Що таке? Я просто замовила журнали. Усе, доню, я пішла. Бувай! Корея Оната, відомого плейбоя, сина політика Ісмаїла Оната, спіймали на гарячому, коли він ніжно обіймав невідому молоду дівчину, який зворушливий та інтимний момент. Фото зроблено біля його дому в Улусі, де, як відомо, він живе сам. Після цього пара зайшла в дім і була там до ранку. Чудово. У нас ще цілих 2 години. Ти що, вивчив мій розклад? Просто гляну, що в тебе сьогодні. Нам довго їхати. Куди? Сюрприз. Юридична консультація. Еміре! Еміре! Виходь. Куди ти мене привіз? Я ж казав тобі, це сюрприз. Я не можу повірити, що ти таке втнув. Не поспішай. Я зараз сама зніму цю пов'язку. Не підглядай. Зараз. Залазь. Що це таке? Отак. Ще трохи. Що це шумить? Чекай, зараз побачиш.
Так гарно, правда? Сума компенсації за моральну шкоду залежить від фінансового становища відповідача. Але без підтверджень фізичних страждань позивач не виграє справу. Ні-ні, мені зовсім не потрібні їхні гроші. Хоча вони і заслужили це, але... Ні я, ні моя сім'я не хочемо цього. Таке наше рішення. Подумайте, пані Зехра, ви можете отримати матеріальну компенсацію. Цей інцидент вплинув на вашу роботу, правда? Ми можемо вимагати компенсації, якщо через це ви не працювали хоча б день. Ні-ні-ні, не треба, це для мене не головне. Я вже казала, гроші мені не потрібні. Я просто хочу, щоб вони переді мною вибачилися. Отже, ви хочете отримати символічну суму? Лише одну ліру? Так, одну ліру. Пан Орхан розповідав мені про вас багато хорошого. Дякую. Ходімо. Ну, як тобі Стамбул? Еміра, це було прекрасно. Побачити Стамбул з такої висоти. Побувати в небі. Еміра, дякую тобі. Хоч ми з тобою і не втекли, а політати вдалося. Дякую, коханий. О, такое. Цікаво, чому він так довго спить. І навіть піжаму не надів. Слава Богу, хоч не захворів. Ох, синку мій. Кохана. Завжди мене так називай. Завжди? Завжди. Завжди. Тобі хтось дзвонить. Це Ханде. Якщо вона так довго дзвонить, це щось важливе? Візьми. Привіт, Ханде. Де ти був? Я тобі дзвонила. З Феріхою, на заняттях. Ми скоро приїдемо. Отже, ти з Феріхою. Приїжджай, але без неї. Що сталося? Еміре,
Не кажи їй. Залиш її і приїжджай до мене якнайшвидше. Але чому, Ханде? Бо це дуже важливо. Я хочу сама тобі розказати. Про що, Ханде? Я тебе чекаю. Щось сталося, любий? Я не зрозумів, але... Вона хоче мені щось розказати. Ти йди, а я з'їжджу, дізнаюся. Не змушуй мене чекати. Добрий день. Реза, сідай, я пригощаю. Як ти, друже? Добре. Принесіть ще чаю. Друже, у мене гарні новини. Моя справа просувається. Я знайшов магазин. Дуже добре. Знаєш, мені потрібна чесна людина. Людина, якій можна довіряти, яка ніколи не підведе мене, достойна. По-моєму, ти саме така людина. На Бога, Вейселю. Ти що, знущаєшся з мене? Ні, я хочу, щоб ти став моїм партнером. Чи ти з глузду з'їхав? У мене в кишенях вітер свище, ні куруша не лишилося. Друже, але ж ти можеш взяти кредит у банку. Я вже якось спробував. Та, на жаль, мені відмовили. Але є такий вид кредиту, коли ти береш гроші на розвиток свого бізнесу. У банку пересвідчується, що у тебе малий бізнес, і наступного дня без проблем дають тобі кредит. Хіба не ти казав мені, що не варто зв'язуватися з банками? Навіщо мені брехати? Мені кредит жоден банк не дасть. Я в них у чорному списку, але ти чистий. Скажеш, що у тебе є невеликий бізнес, вони перевірять, і тоді одразу дадуть тобі гроші. Ну як мені тобі пояснити? Подумай, друже, не відмовляйся одразу, адже це вигідно. Гаряча новина. Привіт. Що сталося? Заходь. Я тебе слухаю. Ханде? Ханде? Чому ти мовчиш? Відповідай. Еміре. Я хочу тобі дещо показати. Краще, якщо ти дізнаєшся від мене. Нове захоплення Корая Оната. Еміре! Еміре! Еміре, чекай, стій! Еміре! Підженіть машину швидше! Коли ми вчора розмовляли, вона сказала, що прийде на заняття. Вона ще сердиться на мене. Чому ти сам не спитаєш? А куди подівся Емір? Поїхав до Ханде, в неї що сталося? О, такої. Привіт. Як справи, народ? Нормально. Усе добре. Привіт.
Еміре! Еміре, чекай мене! Еміре, стій! О, ось і він. Що це з ним? Еміре! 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 Еміре, ти що, здурів? Еміре! Еміре, заспокойся! Ти чого? Хай Бог тебе покарає. Еміре! Еміре! Еміре, завжди! Кураю! Кураю, у тебе кров, сядь! Іди, ну, присядь! Кураю! Та пішли ви! Друже, заспокойся. Геть! Прошу, зачекай! Еміре! Не смій, Феріха, не смій! Як ти міг повірити? Як міг таке подумати? Я бачив вас, Феріха. Ти збрехала мені. Сказала, що ти в готелі, але я бачив вас у кафе. Феріха, ти дивилася мені в очі і брехала. А я, дурень, не вірив своїм очам. Чуєш, Феріха, я не вірив! Я вірив вам, вам обом. Ти зрадила мене з Кораєм, який був мені як брат. Еміре, між нами нічого не було. Чому ти не спитав у мене? А що б ти мені сказала? Що б ти сказала? Я, Феріха, я ж так тебе кохав. Ти була для мене зіркою в небі. Я навіть торкнутися тебе не смів. Не смів поцілувати. І чому? Бо я думав, що ти... Тепер усе, кінець. Яким же я був дурним? Як тобі не соромно, Феріха? Як ти могла? Еміре, не йди! Еміре! Еміре, не йди, прошу! Thank you.
Коли я побачила за дверима поліцію, я думала, що просто збожеволію. Не дай Боже, не дай Боже. Ой, Леле, хай береже вас Всевишній і допомагає. Ох, люба Зихра, хай усе це швидше закінчиться. Ну, що зроблено, те зроблено. Проблем уже немає. Сьогодні я поговорила з адвокатом, будемо судитись. Ах, Зихра, ти що, справді підеш до суду? Від душі бажаю, щоб у тебе вийшло. Та це не для таких, як ми. Господи Боже, а чим же ми гірші? Хіба ж я не людина? Я лише хочу відстояти свої права. Ти така смілива, люба Зихра. Дивіться, вона хотіла зробити мені послугу і потрапила в таку халепу. Ні, Люба, не кажи так. Ти тоді працювала замість Гольфедан? Так уже вийшло. Вона того дня не змогла піти на роботу, от і попросила її підмінити, бо більше нікому не довіряла. Але, на превеликий жаль, мені не пощастило. Ох, зараз так важко знайти роботу. Так, так, дуже важко. І знайти важко, і працювати важко. Я в себе дома так не прибирала, як у чужих людей. Останні 15 років так спина болить, зовсім замучила. Так і минають роки. Скільки ще нам терпіти? Сядь, встань, іди геть. Ох, невдячна робота, невдячна. Чистиш, миш, прибираєш і так, доки не постарієш. А чуєш тільки докори. То спізнилося, то не домила, то не те і не туди поставила, правда ж? Угу. Вони постійно знущаються з нас. Не можуть знайти свої речі, значить, я їх кудись поділа, зламався телевізор, теж я винна. І так щодня сил немає. Та вони навіть імен наших не пам'ятають. Називають жінка. А яка я їм жінка? Хіба важко запам'ятати, що я Зихра? Важко? Така неповага, просто жах. Так, твоя правда. Так. Ми старанно працюємо, тож ці пані повинні нас поважати. Ой, там, де я працюю, навіть не знають, де пилосос. Хазяйка дзвонила днями, питала, де стоїть ця штука. Не знають, як вона називається, що з ним робити. Та вони взагалі нічого не знають. Ой, Боже мій, Боже, який сором. А я вже забула, що воно таке. Халіль молодець, не дозволяє мені працювати. Звісно, не дозволяє. У нього ж свій магазин. Усе продає, продає. Пощастило, слава Богу. Він у тебе хороший. Хай Господь його береже. Амінь, амінь, амінь. Нехай скоріше настануть хороші дні. Звісно, вони настануть. Адже люди різні бувають, не всі ж однакові. Ах, Люба, зараз такі часи. Хлопці та дівчата зустрічаються наодинці, шури-мури крутять. Ну то що, подругу, а може так і треба? Дівчатам нелегко обирати. Особливо в молодості, повір мені. Це так. Дівчині зараз обрати важко. Та візьми будь-кого. Кожен хоче бути щасливим за будь-яку ціну. Так, Люба, твоя правда. Ось, наприклад, мій син. Ще не знайшлася та дівчина, яка б йому сподобалась. А в нього є і дім, і машина, і робота, слава Богу, хороша. Дівчата за ним таки бігають. Та звідки нам знати, за ним вони бігають чи за його машиною? За домом або за магазином, хто зна. А як твоя дочка, Люба Зихра? Добре, дякувати Богу, в моєї доні все просто чудово. Краще й бути не може. Ходить в університет, ви ж знаєте, вчиться. Крім занять та домашніх завдань, більше ні про що не думає. Вона молодець, так добре вчиться, оцінки приносить хороші. Слава Богу! Слава Богу, слава Богу! Лише навчання в голові.